Так, друзья, всем привет. Купил вот такую шлангу. Написано, что она типа 45 метров растягивается. Зробив тут под ней переходник и зробив у сараї переходник. Если сейчас проверим, действительно она нормально будет работать, все функционировать, то сразу в сарай побежу, вимою центральный продов. Ну и делаю распаковку. Это не реклама, ничего. У нас она стоит 400 гривен такая. Сколько у вас, напишите. Это такой примитивный пистолет. Шовер, флат, центр, фул, міст. Ну, короче, подивимся сейчас. И в сарае я тоже так сделал. С колонки внутри прям припаяв этот, такий переходник. Ну, она маленькая, ну, які тут 45 метров. Сейчас, короче, проверим. Хоть бы на сарай хватило, там у меня 14 метров надо шланги. Ну, сейчас проверим сначала длину. Если 40 метров, то она должна быть аж за шиферный забор. А ну, Вик, держи одной рукой просто. Вот так, да. Да, ну, конечно. Лохотрон, да? Ты ж диви, чтоб не дервалась эта пимпочка эта, пластмассовая. А нет, тянется, да? Мы ее не порвем, Вик? Та нет, тянется, диви, тут еще, ну, еще метров 4, она растянется 5. А ну давай еще трошки. Ну еще можу туда за мангал. Ну ладно, не будем ну короче метров 25 точно есть. Сейчас короче узнаем, чи будет она действительно робить, как в рекламе той, что все воно робит. Так, тут я... Ага. Тут мы делаем просто так. Все. Это что, оно держать воно так? Ладно. Пистолет. Сейчас, если все нормально будет, то идем в сарай, тоже подключаем и так само проверяем. Ну, таке воно, конечно. А, о, уділось, а тут, а, що воно таке? А, ой, село не асфальтіроване. Так, тиш, все, проверяем, роби, не роби. Сейчас. Так тут напор не дуже може бути, а в сараї дебелий напор. Там скважини лупаси, я напряму зробив прям з насоса. Поїхали. Та ща ж я виставлю. Джет. Та таке, ну. Ну оце і все. Ну це і за напора, Вік. Напор поганий. Тут у нас насос стоїть слабенький. Оце ось саме лучше буде, да? Я думав, що зараз буде забор, а шиферний полив. Це так воно наступив, воно і перестало текти. Як понадивляється цих китайських відосів. Так, хвалили, візьми. А де вони? Візьми, всі люди беруть дуже раді, ну, довольні, ну, я ж і взяв. Це як на базарі, купляєш курточку, доки не підійди. Усі купляють таку саму курточку, купили своєму мужу і сину. Оце підійдеш до ларька.
Не, ну так, чисто в этот. Ну, я думаю, це із-за того, що давлення нема вік. Зараз ми туди, у сараю, а там воно покаже зараз. Там буде, я стоятиму в началі, а битиме аж в кінець. Оце наш огород. Хто там спрашує, де ваш огород? Ось салат, огірки і це щось. Що це вік? Огірки і матіоло. І матіоло, це і все. Огірки цвітуть. Чого ви не садите огород? А в нас його нема. Ну як, був огород на виїзд, треба було їхати. Та хватить. Так. Все, пішли туди, в другий, ну в той сарай. Будемо мити плітку зараз на порядок. Ну все, це і все, а що? Так а тут воно туге. А тут уже не дуже туге. 40 метрів, а я так. А. Нормально. О, диви, зразу вона спустилася, уменшилась. Диви, як змія лізе. Ну, зараз узнаємо. Зараз узнаємо там. Все, туди підемо? Пішли туди. А там буде зараз напоряка, це 100%. Тут насос слабий у нас, це так чисто воду набирати для хазяйства. Зараз. Ну так, да, удобно ось взяв, не треба тягати, да? Зараз ми тут. Так, купив нову шлангу. Для вас. Зараз я їм вік горіхи роздам, щоб вони не кавкали. Бо це кавкотіти будуть. Ось, зніми, 5 місяців. 18-го було. Які свині в 5 місяців повинні бути. Ось, 18-го було 5 місяців. Це їм 5 місяців і 4 дня. А цим 21-го 5 місяців. А, сьогодні? Вчора, вчора. Зараз я їм роздам, щоб вони не сильно кричали. А ось поросята вже які. Так, пробуємо. Пробуємо, що получиться. Ви бачите, тут яка грязотища. Все вимазано. І зараз би було б хорошо, аби його все вимити. І зараз будемо мити. Мить до блеска. Ось, я тут як зробив. Іди сюди, Вік. Я тут зробив отакого типу, ось теж зробив такий переходник, щоб подівати. Це якщо мені шлангу треба. Якщо шлангу не треба, а в бак набирати, ось отак просто. Раз і в бак набирається, коли мені треба. Ну зараз бак повний, ми тільки набрали. А так, ось для шланги ось отак. О, все. Оце шланга в діта, хорошо. Ти йди туди, бо зараз трояка буде бити аж, мабуть, туди. І пробуємо. Включаю воду.
Виключаю воду. Зірвало хомут. Напор сильний, да, но нам тут такий надо, щоб його вже розтягнуло. І хомут зірвало шлангу. Зараз хомут одіну і попробуємо продовжити. Вони отсюда теж при. Ось відсюда. Зараз хомут одінем. Зараз ми тут зажмемо хомутом. Походу, чи хомут зірвав. Опять. Ладно, провіряємо. Ні, тоді другий буду шукати. Ой, бар надувається. О-о-о! А ну, дійдеш туди в начало. О! Метрів 10 б'є, да? О! Ого, надуто хорошо так. І все, ось так розмачуємо зараз. Отак. Ну да. Ого, шланги багато, її роздуло як ету. Ну диви, яка туга. Все, тут ось де грязно, це все вимить, розмочить. Ух ти, диви. Ого, б'є. Диви як. Та ні, оце напор, да. Тут, звісно, о. Нормально. Ну, так, поки можна, щоб на розмачування. Ми дорозмачуємося, щоб у нас опорос почнеться. А, все равно воно підтікає, ну не сильно, ну підтікає. Надо хорошо там буде зажати. Так-то страшно нічого немає. Просто треба буде хорошо зажати. Ну, що таке? Чого ви? Що таке? Що таке? Да, хомутик хороший, я сейчас, ну, потом найду уже в следующий раз. Сейчас. Ну, не кёрхер, конечно, но уже мне сейчас размочу щеткой, потру потом моющим. Сейчас.
О, оце ж виходить з клітки, як чистиш, от воно і собирається. Оце раз у неділю проводимо. А ми малі, ми теж хочемо подивитися, що там. От їм інтересно. Що ж там? Барашка. А, це не барашка, це криклива. Барашка ось. Ну да. А ну далі от хоч буду, типу, як мені далеко надо. О, диви. Диви. О, так. Фу. Да, шланга надута, тверда, давлення хороше. Хай розмокне зараз хорошо. Thank you.